хочем всім побажати. Хочу побажати всім міцного здоров'я, пусть Бог береже вас там, де ви є. Хочу нагадати благу добру новину. Добра новина в тому, що Господь любить кожного із нас і не бажає, щоб хтось загинув, але щоб всі люди прийшли до щирого каяття, щоб люди звернулись і покаялись своїх провинах. Ісус Христос, Він прожив досконале життя, але Він помер за нас, людей, грішних. За наші провини Він зійшов на хрест, Він був розп'ят за кожного із нас. Но в третього дня Господь воскрес, Він є живий. Він сьогодні закликає своєю любов'ю людину навернутися і покаятися. Він все зробив, щоб людина могла мати прощення і спасіння. Він помер на хресті, сплативши, і Він воскрес, подолавши смерть. І сьогодні Господь закликає людей щиро навернутися до Нього і попросити у Бога прощення. Я кожного із вас закликаю, читайте Святе Письмо, молиться Богу, молиться за Збройні Сили України, молиться за нашу країну, молиться, щоб це кровопролиття поскоріше закінчилось і прийшов на нашу землю мир і спокій. Батько Небесний, благослови місто Одесу, благослови всіх людей, хто тут їде, помилуй і спаси, благослови Україну, захисти, помилуй і спаси. І захисти наших воїнів, які сьогодні захищають нас. Будь їхнім покровом і їхнім щитом. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. А вам бажаю міцного здоров'я, пусть Бог береже вас. Хто бажає, ми даруємо безкоштовно дитячі Біблії, даруємо Євангелія.